Зроби свою квартиру теплою. Встановлюй нові вікна. 30% знижки на пластикові вікна та двері від компанії «Алтех». «Алтех» – авторизований партнер «Рехау». Моє вітання. Це головні новини Львова. Підбиваємо підсумки подій четверга, 27 жовтня. Далі у випуску про таке. Нарешті буде тихо. У Львові відновили спорудження шумозахисного екрану для школи і садочка. Не минулого року перші два десятки шумозахисних плит із подвійного полікарбонату вже встановили на вулиці Липинського. Диких тварин вакцинують від сказу. Приманки розкидають по всій Львівщині. Приманки з вакцинами розкидають з літаків, робляться зазвичай навесні і восени, коли до лісу менше ходить людей. Найвідоміша п'єса Франка знову на сцені. Заньківчани готують постановку «Украденого щастя». Хто кого вкрав щастя? Над цією дилемою українці роздумують уже більше 100 років. Відколи цей трикутник вигадав Іван Франко. Дуже хочуть до міста. Кілька десятків мешканців приміських сіл Басівка та Годовиця Пустомитівського району влаштували пікет під стінами ратуші. Люди вимагали повернути їм кінцеві зупинки на попереднє місце. Автобуси з сполученням Львів-Басівка та Львів-Пустомити зараз їздять до третьої автостанції вулиці Петлюри. Учасники пікету ж хочуть, щоб кінцеву зупинку повернули до пам'ятника Степанові Бандері. Рішення перенести зупинки приміських маршруток приймала не міська рада, а Львівська облдержадміністрація, пояснили пікетувальникам міські посадовці. Однак не заперечили, що зверталися з таким проханням до обласної влади, адже так вимагає закон. Проте люди не слухали пояснень і наполягали на своєму. Інакше погрожували перекрити кільцеву дорогу навколо Львова. Як можна вигрузити біля нової лінії і сказати, іди, студент, доїжджай собі, плати зі своєї стипендії. Я не знаю, що ще раз. Десятки сіл навколо Львова є. Десятки сіл. І що з кожного села зробити окремий маршрут, і будуть ці маршрути доїжджати так, куди людям треба. Оце буде хаос, розумієте? Не куди людям це буде треба. Хаос. Є 133-я, закон їх є каже, багато що дуже. Приміські маршрути повинні доїжджати до найближчої автостанції. І року не минуло. На вулиці Липинського врешті почали монтувати перший у місті шумозахисний екран. За продовження проєкту взялася вже інша фірма. Підрядник, з яким місто спочатку уклало угоду, кинув роботи на півсправі, змонтувавши лише каркас. Перші два десятки шумоізоляційних плит вже встановили на вулиці Липинського. Це подвійний полікарбонат, який знизить рівень шуму на території школи і садочка. За день, кажуть майстри, можуть монтувати до 10 таких секцій. Це сьомий день, що ми цю частину робимо в загальному, а там залишилося ще 120 метрів, ну, орієнтовно десь, ну, місяць часу. Почали монтаж від дитячого садка. Територія дошкільної установи рік тому фактично лишилася без огорожі. Батьки били на сполох. Ну, спочатку вони цілком зняли нашу стару огорожу, ну і почали монтувати каркас. І відповідно, напевно, в березні вони каркас отак відкритий лишили, от як ви можете бачити. Тобто цієї частини не було. На прохідний двір перетворилася територія приватної школи поруч. Шумоізоляційний екран передбачили вздовж і цього навчального закладу. Поставили тимчасові металеві секції і їх покрали. Зараз натягнули колючий дріт. Сторонні заходять і пильнуємо, стараємося дивитися. І чергові вчителів ставимо, і сторожі чергують. Кілька разів викликали ввечері міліцію, тому що навіть часом сторож дзвонив мені колись, директору дзвонить, і 8-9 година, що по 7-8 чоловік сторонніх людей. Ясно, що сам сторож не вийде, з ними ради не дасть. 600 тисяч гривень – саме стільки отримав за свій кавалок роботи попередній підрядник. Місто хотіло позиватися до фірми-виконавця щодо протермінування, та справою зацікавились в прокуратурі. Відкрили провадження. Вилучена уся проєктно-кошторисна документація. Ми так і не зрозуміли, чому підрядник зупинив свої роботи, і прийшлося шукати іншого підрядника, який би закінчив на сьогодні ці роботи. Власне, що сьогодні є фірма ТЗО «Наголоску», яка взялася закінчувати ці роботи. Бачимо, що роботи відновилися в досить гарному темпі. На завершення пілотного проєкту і встановлення першого у місті шумозахисного екрану у бюджеті Львова передбачили ще 150 тисяч гривень. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Ласощі від сказу. На Львівщині від цієї небезпечної інфекції віднедавна почали вакцинувати диких тварин. Ліки для них під виглядом смачної принади розкидають у полях та в лісі. Залучають для цього авіацію. Як саме відбувається, спостерігали і наші журналісти. Три такі літаки упродовж 2 тижнів здійматимуться над Львівщиною. Вантаж для них специфічний. На вигляд – великі бульйонні кубики, а от пахнуть – смітником. Це і є вакцина проти сказу для диких тварин. Апарат розкидає її дозовано по 25 кубиків на квадратний кілометр площі. Скільки випадає кубиків, GPS записує це все. І тоді дані знімаються на комп'ютер і передаються вже туди далі. Таку авіавакцинацію в Україні фінансує Євросоюз, аби вздовж наших кордонів убезпечити себе від поширення сказу. Вакцина французька, приманка, у яку її закладають, українська. Для тварин і людей безпечна. Лисиці, вовки, єнотовидні собаки, які являються основними переносчиками захворювання, знаходять її в природі, прокушують приманку, одночасно розкусують блістер з діючою речовиною, в який заключений антиген, і він розповсюджується в ротовій порожнині. Але мало розкинути, потрібно ще переконатись, хто ж цю вакцину з'їв. Якщо ми сьогодні вже розкинули вакцину, через півроку починається контрольний відстріл диких тварин, рисів, там, вовків, єнотів. Відбирається кров і відбираються щелепи. На зубах залишається оцей слід від цих приманок, від цього всього. Отак контролюється це. За останні 4 роки, стверджують ветеринари, сказу серед диких тварин на Львівщині все менше. А щоб мати детальнішу статистику лісової вакцинації, на контрольних точках кубики з блістерами розкладають також вручну. Контроль проводиться на 4-й, 8-й, 15-й день. От. Ну і ми бачимо ефективність поїдання вакцини лисицям, м'ясоїдними тваринами. Бувало 100% з'їдають, буває 80% з'їдають. Найпершим дійсно чують молоді лисенята, лиси, тому що то дуже приваблива для них ароматні кубики, і вони приходять і поїдають. При попаданні в організм вона проводить імунізацію. Якщо лис був хворий, тобто він вже був інфікований, відповідно, він після вживання цієї вакцини він автоматично помирає. Розпізнати скажену лисицю можна. Часто вона виглядає хворою, а поводиться незвично. Безстрашно підходить до житла, нападає на домашніх тварин або людей, але не конче. Вона не завжди агресивна, можна її погладити. І бувають такі випадки, що слина попадає, рана на руці чи ще щось, і людина може захворіти. На вигляд видно, потім вже, коли явна клініка, параліз щелепи, відвищена щелепа, слинотеча. Отакі. Домашніх тварин водобоязнь, бо вона не може ковтати, параліз глотки, і даєш воду, вона боїться. Просто води, бо вона не може її ковтати. Інкубаційний період сказу дуже довгий. Є навіть випадки до 18 років. А заразитися можна навіть від шкури тварин на базарі. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова. Шанс на освіту. Місту потрібні волонтери, готові поділитись знаннями та досвідом. У Львові проєкт «Соціальне репетиторство» працює вже 6-й рік. Його учасники допомагають дітям з інтернатів та малозабезпечених родин скласти ЗНО. Зранку Надія поспішає на пари до медичного інституту імені Крупинського. Каже, що минулого року не вірила, що зможе вступити на бюджет. Дівчина почала готуватись до ЗНО самотужки, але в глухий кут її поставила шкільна база з біології. Тому звернулася до соціального репетитора. Дійсно, біологія – це було найслабше місце. І воно було одним з таких найважливіших в медицині для того, щоб поступити. І тому, якби не Соломія, то 100% не знаю, де б я була, але точно не тут. Спочатку там прийшла дівчинка, яка думала, що вона не знає біології зовсім, що вона не здатна її вивчити. А потім, коли ми почали займатися, я побачила, що результат, тобто вона схоплює на люту, можна сказати, і багато працює, багато робить тестів. Цього року до участі в проєкті зголосилось близько 20 волонтерів. То репетитор реєструється, вказує, коли має змогу займатися
з дитиною, час, дата, а також з кількома дітьми хоче займатися. Це може бути одна дитина, це може бути декілька людей. Переважно репетитори займаються зі своїми учнями індивідуально. Так, двічі на тиждень студентка Олеся Гунько допомагає Маргариті підтягнути українську мову. Багато людей, дітей, які не можуть забезпечити платних репетиторів, не мають, і діти просто в розчаруванні. У будь-якому разі це надзвичайно цікавий досвід, як в професійному плані, так, мабуть, і в якомусь особистому, оскільки дійсно приємно знати, що ти можеш допомогти іншим і зробити якусь важливу справу. Наразі головне для Маргарити – скласти ЗНО та вступити на психологію, а потім хоче передавати здобуті знання і іншим. Я знаю, як мені тяжко, і хотілося б комусь допомагати. Вікторія Васкевич, головні новини Львова. Любовний трикутник, до якого вже більше 100 років, не щезає зацікавленість українців. Число постановок цього твору у театрах та кіно нараховує не десятки, а сотні. Украдене щастя Івана Франка повертається на сцену заньківчан. Там скликають на прем'єру. Іван Франко якось почув народну пісню про Шандаря і задумав написати за нею драму «Украдене щастя». Вона одразу мала успіх. Її ще у кінці 19 століття поставили на сцені, а згодом не раз знімали фільми. У театрі імені Марії Заньковецької вперше п'єса з'явилася у 22-му році. Та найгучнішою вона була у 70-х, коли у головних ролях була зіркова трійця – Богдан Ступка, Федір Стригун і Таїсія Литвиненко. Костюми із цієї постановки зараз виставили у вестибюлі театру, а Федір Стригун вирішив повернути заньківчанам «Украдене щастя». Це найкраща п'єса Івана Яковича Франка. Я навіть в драматургії світовій аналогів не бачу. Я просто кращої п'єси на цю тему просто не знаю, навіть в світовому репертуарі. А третє, дуже захотілося, щоб наша молодь знала цю драматургію. То що ж є такого у цьому сюжеті, що вже сотню років ворохобить уяву глядача і змушує перейнятися долею трьох обікрадених людей? Це є любов, це є щастя, це є нерозділена любов. Це те, до чого ми прагнемо. Всі ми хочемо гармонії, всі ми хочемо щастя, всі ми хочемо любові, всі ми хочемо спокою. А і всі до того прагнуть. І будуть прагнути і 200 років, і 300, і 1000 років наперед. І ніц не зміниш. Не забула мене. Не любиш мене, Ганно. Мовчи. Мовчи, я ж нюдна жінка, я чоловіка маю. Що таке ж мені сьогодні, я завтра його можу не бути. Що ти таке говориш? Нічого, так собі не скажи. Якби його не було, то ти... Не смій! Не смій! І про мого чоловіка не смій думати нічого злого! В когось її вкрали, хтось хоче її повернути собі, хтось її не хоче віддати. Але це любов все одно. Любов нами всіма крутить. Крутить світом, крутить долями людськими, крутить історією, крутить любов. Як закрутили заньківчани цей відомий сюжет, побачимо уже цими вихідними. Прем'єра у суботу та неділю. Марічка Крижанівська, Андрій Пеленьо, головні новини Львова. Далі для вас ще рубрики економіки та культури, і я повернуся до цієї студії. Чорну кам'яницю на площі Ринок 4 відреставрують. Львівський історичний музей отримав грант від Посольського фонду Сполучених Штатів Америки. Це буде співфінансування у рамках програми «Збереження культурної спадщини». Американська сторона зі свого боку дає 275 тисяч доларів. Ще понад 29 тисяч додає музей. Я думаю, це дуже важливий проект. Історію, культуру треба пам'ятати. А отже, партнерство, яке ми маємо з львівськими фахівцями, важливо у цьому напрямку. Треба пам'ятати минуле, щоб ми його згадували і вчилися. Сама реставрація розрахована на 3 роки і має закінчитись у жовтні 2019-го. За цей час повністю відреставрують фасад кам'яниці, дерев'яні вікна та двері, зроблять ремонт даху та внутрішнього подвір'я. Чи залишиться будинок чорним, музейники не готові сказати точно. Напевно, вона залишиться чорною, але це все буде залежати від результатів досліджень і рішень реставраційної ради.
Тобто, ну, це ні один, ні архітектор, ні історик, ніхто одноосібно приймати таке рішення не може. Чорна кам'яниця є пам'яткою архітектури епохи Ренесансу. Вона входить до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6. Львів на вихідні представляє торговий центр «Три слони». Гала-концертом завершиться конкурс Скрипалів Олега Криса. Закриватиме його симфонічний оркестр філармонії під диригуванням Тараса Криси, сина знаменитого скрипаля. Напередодні ж журі визначить переможців конкурсу і назве володаря гран-при, який отримає приз 20 тисяч євро. Цьогоріч позмагатися до Львова приїхало 40 учасників з 20 країн світу. Ми заснували цей конкурс з метою популяризації української музики, українських виконавців. Приїхав, ну, фактично весь світ. До нас приїхали конкурсанти зі всіх континентів. На цікавих чекає екскурсія вечірка «Гарбузова ніч». Музей «Шевченківський гай» готує атракцію, на якій можна буде випробувати себе як учасника оркестру народних інструментів і заграти на гарбузі. Хлопці змагатимуться у турнірі, де на швидкість котитимуть величезні кабаки, а дівчата навіть робитимуть гарбузову прикрасу. Обіцяють сватання з гарбузовим кінцем, швидкі побачення залицяння, а мірошник частуватиме всіх відваром трав з гарбузовим медом. Гарбузове фрі, гарбузові цукати, гарбузовий мід. Також можна буде спробувати гарбузівочки. Запрошують усіх на прем'єру вистави «Пісні вітру». Центр «Слово і голос» готує новий проект «Наталки Половинки». Звучатимуть народні пісні та українські класичні романси. Це сольна програма лауреатки Національної премії імені Шевченка за участю ансамблю «Лемберг». Романс – це насправді життя людини і мова. Я думаю, це такі ціннісні речі, які зараз головні. Не економіка, фабрика і ще щось, а людина і мова. Мама, 4 роки. Святкуйте разом з нами. Отримуйте подарунок за кожну покупку та скористайтеся знижками до 50%. Торговий центр «Три слони». Все для дому. Продовжуємо випуск новинами спорту. На наступний домашній матч «Карпат» глядачі не прийдуть. Контрольно-дисциплінарний комітет Федерації України покарав львівський клуб за поведінку вболівальників. Фани зелено-білих відзначилися расистськими вигуками на адресу футболіста Дніпра Андерсона Піко. Відтак «Карпати» заплатять 250 тисяч гривень штрафу, а під час домашнього поєдинку із Ворсклою всі трибуни арени Львів, окрім центральної, будуть закритими для глядачів. Нагадаємо, цієї весни львівські «Ультрас» не раз ображали новачка Левів – нігерійця Габріела Окепчукву. Хто з ким іде? З'явився календар чемпіонату України з водного полу серед чоловіків. Новий сезон 10 грудня відкриє матч за суперкубок, який розіграють вперше. За трофей змагатимуться харківський «Слобожанець» та львівське «Динамо». А перший тур змагань в елітному дивізіоні відбудеться 14-16 грудня у Кам'янському. Поки що про свою участь заявили 6 команд. Регулярний чемпіонат відбувається в оновленому форматі. До кінця року команди відіграють 2 кола. За їхніми результатами 4 найкращі продовжать боротьбу за нагороди. Вони проведуть ще 4 тури по одному на території кожного учасника. Долю золота вирішать у серії плей-офф. За нього поборються 2 команди з найбільшою кількістю очок. Вони мірятимуться силами у серії поєдинків до 3 перемог. 2 інші колективи аналогічно визначать володаря бронзових медалей. Браво! Дові дівчата, які нам цьому допоможуть! Найкращі у техніці духу львівські каратисти-юніори здобули 10 призових місць на клубному чемпіонаті світу в Угорщині. Українські спортсмени перевершили суперників у 2 форматах змагань – ката і куміте. Як у Львові сформувалась армія чемпіонів, дізнавалась Оленка Кук. Сергій Мутін віддає накази справжнім воїнам східного духу. Кожен з бійців нагороджений медаллю чемпіона світу. Тож такі захисники України увійшли б у чемпіонську роту.
Ми дуже маємо надію, що те, що ми робимо, ми будемо виховувати воїнів, які в майбутньому будуть захищати не тільки нашу країну, але свою сім'ю, свою батьківщину і своїх близьких в разі якоїсь екстремальної ситуації. На чолі своєї роти карате Ярослав Ковальчук. Чемпіон Європи серед юніорів з комбінації ката тепер здобув і світовий трофей. Суть цієї форми змагань у демонстрації техніки. У кумі теж спортсмени використовують ці прийоми на практиці у поєдинку. Ти зовсім по-інакшому сприймаєш карате. Якщо ти приходиш на тренування, можна прийти на тренування, взяти лапу, повісити грушу і товкти без перестанку. А ката допомагає розслабитись від того всього. Ти зовсім по-інакшому починаєш себе бачити з іншої сторони, і ти вже тут більше відіграє ментальна частина твого тіла і розуму, ніж фізична. Тепер Ярослав працюватиме більше із грушею. У поєдинках кумітет спортсмен взяв бронзу. Суперник зловив його зненацька за 5 секунд до кінця поєдинку. Я хотів все-таки ж гарно закінчити поєдинок, і тут така фатальна помилка, пропустив удар в голову з ноги. І тому не вийшло прийти в фінал, втратив я свою можливість. Порівнює вагу своїх трофеїв Анастасія Пришляк. Ну, напевно, цей важчий, він більший трошки. Напевно, так. Цей важчий. Та цей важчий дався і важчий є трохи. Дівчина виборола золото в обох формах змагань. І хоч ката зазвичай їй дається важче, у кумітеті спортсменка повинна була перевчати правила. У нас в Україні якби можна бити ногами в ногу, там не можна було. У нас в Україні можна проносні удари по голові, на них там теж не можна. Я получала пару, декілька разів за це якби. Попередження, що якби ще раз, що не можна такого робити. Дубль на чемпіонаті світу зробив і Роман Каминський. Втім, складність у ката для нього полягала не так у виконанні, як у публіці. Взагалі ката це більше так, досить не те, що старішніше, то більше переживаю, тому що на мене всі одночасно дивляться, я один стою, показую техніку, а під час поєдинку я вже більш коректую свої дії. Це був перший для Романа чемпіонат світу. Втім, спортсменові таки вдалося вгамувати хвилювання. І це полегшило йому справу в кумітеті. Тому що я ще не знав, як то, що робити, в принципі, проти грузина, але ніби виграв, досить легко. Останній поєдинок, я думав, буде досить важкий, проте переміг досить швидко, ще навіть не закінчився перший раунд. Тепер вже досвідчена армія Сергія Мутіна готується у листопаді підкорити Європу серед кадетів, а опісля націлюється на першість світу вже у складі юніорської збірної України. Марічка Кулачковська, Оленка Кук, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. На цьому я ставлю крапку. Більше новин читайте на порталі Західнет. Побачимось з вами вже наступного тижня, а завтра зустрічайте мого колегу Віталія Кублікова. Хай щастить! Кава Галілео – досконалі смаки арабіки та робусти для твого ідеального дня. Черпай бадьорість, насолоджуйся смаком, відкривай нові світи відомих галактик. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. Тебе чекають найсмачніші страви, яскраві та гучні розваги. Тут відпочинок суперовий, смачний, гламурний і драйвовий. Сідлай коня і до нас у ресторан-паб «Техас». Житлові комплекси «Екодім». Сучасні технології, практичні інновації та розумні ціни від надійного львівського забудовника. «Екодім». Квартири та пентхауси у Львові. 247 0007. «Екодім.ком».